Zipelor Spray втамує горло у дітей, а для дорослих Zipelor Forte. Вікторія Гнатюк. Міка, я ж казала. Як ти сьогодні? Ти позавтракала сьогодні? Що оставила, то і покушала. Ребята, все стесняются? Нет. Нет. Или только я стесняюсь? Как будто подглядываю немножечко за чем-то. Но мне нравится. Ты крута. Удачи. Переживай, как за себя. Она представляет наш народ. Так само спевает украинская нация. Я віддам людям свою душу, своє серце, все, що в мене є всередині. Я хочу бути почутою за межами своєї області. Вона варта пройти далі. Голос дуже потужний і народний. Я би їй додавала більше емоційності, енергетики. Їй треба дуже постаратися, щоб заполонити цю сцену. Це було погано. Віка, ви або професіонал, або ні. Доведете це в нокауті. Її критика дає поштовх, і я буду відвоювати знову її довіру до себе. Очень хорошо, молодець. Слушай, ну через тернік звездам, а как? Пінок, второй пінок, потом такой собой гордишся. Ой, Віка, вона самоучка. Сьогодні вона зробила свій квантовий скачок. Я хочу, щоб їй вистачило сил довести, що вона боєць. Бо в неї всередині все є для цього. Будет веселая песня, чтобы я потанцевал с тобой. Покружить белой королевой. Ты уже, или ты уже черная сегодня королева? Переманиваешь на свою сторону. Ну такой секс я не могу вообще. Что происходит? Якщо я сюди прийшла, я не відступлю, не хочу підводити тренера і свою родину. Ого, яка большая поддержка. Ух ты, начало хорошее. Вот я предчувствие, что это будет классно прям. Это Олега песня. Да? Я ее переделала полностью. Класс. Як на екрані у Лондоні, Парижі чи Мілані. Боже, за кожного переживаєш як за себе, чесне слово. Наш долоньки спотіли. Чи твоя ніжна і така жадана, тобі одне ім'я Роксолана. Або фрау. Така очень традиционна була, тяжело ее вытянуть на другое. Серце рану. Для нее это шаг. И выглядать тебе, старенька мама, чарівна українка, Роксолана. Олеже, ну? Як тобі? Неочікуваний сюрприз, правда? Для чого ти це зробив? Це спеціально для Балана. Це для тебе? Для мене. Твоя пісня. Дуже чуттєво. Дуже чуттєво. Роксолана, вона жила в Турції, вивезена з України. І в цій інтерпретації
є туга за батьківщиною. Це біль велика. До сьогоднішнього дня бачу наших роксолан, на жаль. На жаль. І я би дуже хотів би. Я завжди це кажу на концертах. Я хочу, я мрію, щоб наші українці поверталися додому. Це правда. Браво. Кожна так хвилюється. Олеже, в мене є невеличка мрія, яка була цієї ночі в моїх снах. У цьому сні я співала разом з вами. Я би хотіла, щоб моя мрія стала реальністю. Вау. Це її імпровізація, не відмова. Впевнений, що таких снів у мільйона жінок в Україні, але сон стане вічним для вас, Вікторія. Але такі сни в мільйони жінок, абсолютно вірно, Юра. Ой, він іде, Вікторія. Це погляд. Що там таке? Це визов на батл. Зараз вона прославиться точно. Твоє пройде, як на екрані. У Лондоні, Парижі чи Мілані. Це вона віддалася. Чутлива, ніжна і така жадана. Тобі одне ім'я Роксолана. Старенька мама, чарівна Україна, Роксолана. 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 Браво, Олег, дякую тобі. Ну, це супер. Мені подобається. Вообще, спасибо за настроєння. Ой, а воно так сподобалось. Олег, ти вже в Україні як секс-символ. Хочу як? Секс-символ. Так і є. Давай. Тіно. Давай вирішимо долю Вікторії. Я думаю, що, напевно, що Віка піде додому. Віка, ти мужня. Викликала Олега співати. Ти справилася зі всіма завданнями, і я була найжорстокішою до тебе. Вибач мене за це, будь ласка. Я дякую. Але я дякую це є твоя ось така екстра школа. Сідай, два стільця ще вільні. Будь ласка. Клас. Тіна, дякую. Браво. О, мені посадили. Дорогі друзі, ви завжди засмучуєтесь, коли у прямі ефіри не потрапляють ваші фаворити. Тож в цьому сезоні ми змінюємо правила. Відтепер ви можете стати п'ятим тренером «Голос України» і повернути по одному учаснику до кожної команди шляхом голосування. У вас є 48 годин для того, щоб врятувати своїх фаворитів. Ось номери для голосування, а ще більше про деталі голосування шукайте в наших соціальних мережах. Тож не зволікайте, голосуйте! Важливий тільки голос. Сильний, проникливий, вражаючий. Дивись ексклюзивно в ефірі каналу 1+1 та на 1+1 відео. Дивись «Голос країни» ексклюзивно щонеділі о 21:00 в ефірі каналу 1+1 та на 1+1 відео.